Добрий день. Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в нас ми в Академії відкриваємо нове направлення. І хочемо познайомити вас з традиційним українським мистецтвом витинанки. Сьогодні у нас буде проводитися майстер-клас. Ми будемо вирізати янгола. І нашою наставницею буде чарівна мисткиня, художниця, графік. І я наразі її під'єдную і вже вам представлю пані Наталю. Але я прошу вас, ви можете мені сказати, чи чутно мене зараз? Просто, може, плюсик поставте, будь ласка, буду вам вдячна. Чудово. Раді вас бачити. Бачу, що ви приєднуєтеся і чекаю на приєднання нашої мисткині. Дякую. Так. Чекаємо на неї. І нагадую вам, будь ласочка, якщо ще хтось не підготував, будь ласочка, швиденько візьміть ножиці. Наталя, бачу вас. Давайте ще. Доброго ранку. Чудово. І чую, і бачу. Друзі, хочу вам представити мисткиню, художницю, графіка, яка створює неперевершені художні твори з витинанки. З нами сьогодні в прямому ефірі і буде проводити нам майстер-клас Наталя Діденко. Друзі, і ще один момент хочу вам швиденько сказати. Наталя трошки хвилюється, тому що для неї це сьогодні перший майстер-клас. Вдячні вам за підтримочку. Доброго ранку ще раз, пані Наталя. Скажіть, що ви сьогодні підготували? Що ми будемо з вами робити сьогодні? Сьогодні у нас буде ось такий янгол. Чудово. Ось він такий тендітний, і весняний, і закоханий, і такий, що захищає отак крильцями. Краса. Так, насправді надзвичайно тендітний. І я ще хочу вас трішечки попросити, щоб ви представилися. Може, будь ласочка, трішки про себе розкажіть, як ви закохалися в витинанку, як ви почали створювати такі, шедеври, я б сказала. І не боячись цього слова, да? Тому що я в захваті взагалі. Дякую вам. Я художник, графік. Народилася я в Києві, а в витинанку я закохалася з дитинства. І тоді я ще не знала, що я в неї закохалася, бо це було дуже рано. Це, мабуть, з 4 років я вже і витинала прості такі речі. Мене навчила мама. Це була така дитяча забавка, тобто ми вирізали з нею зазвичай таких лялечок, чоловічків таких, дівчат, хлопчиків. Тобто це була, по суті, моя така дитячий такий досвід, і, мабуть, цей досвід отак в мені проріс потім, як щось таке, як так би мовити, те, що мені властиво, да? Тобто у мене таке враження від себе, що я можу взяти там, наче з заплющеними очима вирізати витинанку. Чудово. Але я насправді пам'ятаю, от ви зазвичай всі, мабуть, що я впевнена, що всі вирізали сніжинку ножицями перед Новим роком, але в дитинстві в нас були такі ляльки,
які ми вирізали, а потім ще робили їм одяг. І так одягали, перевдягали. Це такого плану? Ви про це маєте на увазі, так? Чи трошки Ні, інше? ні, Ні? ні, це були саме от зі звичайного паперу, вирізані ножицями, завжди нова лялька. Там чи щодня я вирізала, чи якось кілька разів на день, просто цілу лялечку я вирізала. От той, про що Ага. ви кажете, то було вже пізніше, коли там вже ну, такий вік, там 8, 9, може 12 років. Угу. І це вже було таке щось, ну, в магазині ми купували, да, цих вирізали. Це я вже не сприймала як ветеринарку. Тобто там для мене такої творчості якби не було, там була я Угу. просто. Угу. От. Ну, сніжинка, так, сніжинка це, звичайно, теж ветеринарка, симетрична у кілька боків, так. От. І тому всі, хто каже, що я ніколи не вирізав, я там боюся вирізати, всі можуть згадати, що сніжинку вони 100% колись вирізали. Так, так, я пам'ятаю, я вирізала. Так. Добре. А от ще таке питання, тому що ветеринарка, от у нас якось не так багато є інформації, да, про ветеринарку, але коли я почала цікавитися і коли познайомилася ближче з вами, зрозуміла, що є не тільки ветеринарка, є і вириванка, є різні види. От я трошечки хотіла, щоб ви нам про це розповіли, да? Трошки, будь Так, ласка. так, так, вириванка це така дуже оригінальна техніка, бо ветенанка, в принципі, те, що ми вирізаємо ножицями, вона розповсюджена у багатьох культурах. Наприклад, я зараз у Литві знаходжуся, тут дуже поширена теж ветенанка, вона має свої властивості, звичайно, а от вириванки немає. Я гадаю, що вириванка це щось дуже рідкісне і дуже таке притаманне, автентичне, саме українській ветенанці. Це така техніка, коли ми просто пальцями, без усіляких інструментів, Гострих предметів. без усіляких ножиць чи ножа ми беремо і щось створюємо. Да? От. Просто отак. І це насправді техніка дуже, вона якась для мене така сакральна, наче така якби відсилка до чогось прадавнього, бо це ну, щось, коли торкаєшся пальцями матеріалу, це щось дуже таке ну, пряма дія, якби. От. Так, цікаво. Так. Да, да. Друзі, я хочу вам нагадати, наразі на віконці пані Наталії можуть іти повідомлення. Да? Ви можете отак тицнути пальчиком, і вам буде краще видно віконце, де знаходиться наш художник-викладач, навіть не знаю, як так сказати. Да? І дякуємо вам за підтримочку, дякуємо вам за серденька. Хочу вам ще раз нагадати, що ви можете задавати запитання, тому що впевнена, що вони будуть. От, і навіть якщо ви згадаєте запитання, ви потім зможете після ефіру написати під цим дописом. От, і ми обов'язково вам надамо відповідь. Ем, я ще хотіла вас запитати, тобто, ну от ветенанка, я все ж таки про ветенанку більше, да? Це стосується тільки паперу, чи це може бути якийсь другий інший матеріал? Тому що я спостерігала, вибачте, за вашими роботами і бачила неперевершену виставкову роботу на свіжому повітрі вашу. Це, здається, було минулого року. От я трошечки хочу вас попросити, да, щоб ви розповіли нам. Так, будь ласка. Так, звичайно, ветенанка це ну, традиційна наша українська ветенанка це вирізання з паперу, але в принципі це і техніка взагалом, техніка вирізання.
Да? Тобто ми можемо, по суті, витинати, вирізати з будь-якого матеріалу. Можемо зі шкіри, там, з лінолеуму, да? Ми можемо фантазувати, ми можемо бути митцями і художньо переосмислювати цю техніку. І знаю, що деякі митці це роблять, експериментують з вінілом, наприклад, з такими подібними матеріалами. А я експериментувала взагалі з пластиком. Є такий пластик, він зазвичай використовується у рекламі для створення якихось рекламних конструкцій, тобто він такий гнучкий, і він має великі розміри, там може метровий, двометровий, триметровий аркуш цього пластику. Цікаво. І він мені нагадує папір, тільки великий папір, да, от величезний. І я взяла цей пластик, і з кількох цих аркушів пластику 10 було робіт зроблено, і вони були, це була вже не просто витинанка, а вони були об'ємні. Це були такі, якби абстрактні просторові речі, 3D, да. Тобто спочатку нарізала ці аркуші, потім я їх згинала, якось скручувала. Це була імпровізація така. І неймовірний процес. Так, цей процес це був імпровізаційний процес, і ця серія робіт називається «Танго з реальністю», тобто це імпровізація. Ми знаємо, що танго – це танець, імпровізація. От таке поєднання було витинанки з, можна сказати, зі скульптурою, з якимось, з концептуальним чимось, да, концептуальне таке уявлення. От. Тому, в принципі, я закликаю, да, всіх, хто спробує витинати або вже витинає, закликаю пробувати різні різноманітні матеріали, тобто не тільки папір звичайний, а й кольоровий папір. Також уявіть собі, які цікаві можна зробити речі, наприклад, зі сторінок журналів глянцевих, да? Або можна з газет витинати якісь брутальні такі речі. І також з будь-чого, з тканини. Якщо ми виріжемо з тканини і зробимо аплікацію на одязі, це буде витинанка з тканини, да? От, і так далі. Це можна фантазувати скільки завгодно. І я закликаю це робити. Чудово, дякую. Ви насправді сьогодні відкрили такі кордони, да, щодо витинанки. Дякую вам щиро. І ще я хочу вас запитати, я ось зараз бачу у вас за спиною стоїть витинанка, да, картина. І хочу вам, друзі, сказати, що пані Наталя надала спеціально для вашого знайомства, да, майстер-клас, до якого ви можете доєднатися, от, і створити ось таке дерево життя, так? Це так воно називається, пані Наталя? Чарівно. От настільки контрастно на чорному тлі виглядає. Вау. Так, це чорно-біле, це класика жанру, да? Да. Дуже стильно, гарно, так. Так, це дерево життя, і воно, ви бачите, що це вже щось у такому суто народному стилі, це щось, що нагадує нам і українську вишивку, мотиви, і українське різблярство. Все, що українське, яке українське мистецтво є, і розписи українські, так? Це все можна відтворити у витинанці. І дерево життя – це така ідея поєднання з землею, поєднання зі своїм корінням, зростання. Звичайно, це і
якісь елементи додаткові, наприклад, птахи означають свободу, волю, а пара птахів це вже буде означати єднання в пару, та квітка зазвичай символізує щастя. Тому ви можете створити власне дерево життя, це буде як оберіг навіть. Да? Це можна закласти будь-які свої сенси у цю витинанку. Чудово. Дякую. Це неймовірно. Тобто також в витинанці мають місце символи. Так, звичайно, звичайно. Символи обов'язково. Причому я закликаю вивчати наші символи старовинні і створювати власні. Бо життя не стоїть на місці, ми розвиваємося, ми ростемо, і нові сенси, нові символи можна створювати. На те ми і творці. Так. Так. Неймовірно. Дякую вам. Тому що це така, ну, насправді цікава і глибока тема, і можна створювати неперевершені і подарунки, і предмети інтер'єру, і якщо далі вже йти, то і експонати, які такі більш паркові, мабуть, елементи. Я думаю. Чудово. Так, Да? це може бути все, що завгодно. Це може бути мініатюрне щось, і велике, і об'ємне, да, якщо ми будемо робити якусь річ, яку можна отак поставити на стіл, наприклад, да, от янгола можна поставити, то це він стоїть на столі в мене, то цей 3D вже, да, тобто, ну, тут можливості дуже широкі, дуже велике поле для творчості. Крутяк. Крутяк. Так, Добре, наразі нам для майстер-класу потрібно мати простий папір, так? Олівчик і ножиці. так, Да? так, цього буде достатньо. Ось я показую папір, олівець і ножиці. А хтось може вже так добре уявляє просторово себе, так може і без олівця виконати. Але отак цих інструментів достатньо. Це може бути кольоровий папір, може білий бути, будь-який. Ну, чудово, чудово. Давайте, може, будемо переходити до майстер-класу. Да? А я нагадаю вам, друзі, що ви можете вже там перемикатися, може, пані Наталя, чи, можливо, є щось, чим ви б хотілося ще поділитися, чи будемо ділитися в процесі майстер-класу? Як ви відчуваєте? Можливо, хтось запитання якісь написав? Чи... Поки немає запитань, да. Добре. Добре. Камеру зараз відключуся поки що, тимчасово. Добре. Да. А я хочу вам сказати про анонсувати, да? Якщо комусь цікаво саме... Ні, друзі, хто сьогодні буде витинати разом з нами в прямому ефірі на вас, і ви надішлете нам свою витинаночку, янгола, да, з цього майстер-класу, ми вам зробимо такий чарівненький подаруночок. Тобто ви можете витинати разом з нами, разом з пані Наталією, надіслати роботу або в приватні особисті повідомлення академії, або пані Наталії, або зробити допис і відмітити, так? І чекайте в особисті повідомлення приємну таку для вас, для вашої творчості подаруночок. Ну і знову ж таки, я хочу вам ще раз нагадати, да, ви маєте змогу задавати запитання в процесі, тому що насправді запитань, ну, вони можуть бути, і дуже така цікава тема,
витинанка, і це наше традиційне українське мистецтво, яке набуло свого, скажімо так, да, розвитку десь, здається, у 19-му, на початку 19 століття. Чудово видно, Наталя. Да, Так, все добре. поміщається в Зараз камері. трошки ще підправлю. Ось Добре, добре. Ну і така тема гарна сьогодні витинанки. Це ангел, це оберіг, так, і це він натхнення, це такий захист, це щось дуже-дуже таке приємне. згодна з вами. Будемо розпочинати, так? Так, так. Я думаю, да. Я думаю, да. Так. Вже Будь ласка, друзі, для початку беремо аркуш паперу, бачимо, що це звичайний в мене аркуш А4, як тут різкість, не скаче. трошки скаче, але Зараз зараз воно стане на я місце. Да. покладу ножиці, щоб вона знала, на що їй різкість, на що Добре, їй да, спиратися. зараз гарна Так, ідея. ага. Ой. Виявляється, що я дивлюся через телефон, тому не попадаю рукою. Так, ось. Бачимо, що наш янгол, він є симетричний. Симетричний, тобто обидві половинки однакові, і він був вирізаний, витнутий, отак, у складеному вигляді, для того, щоб отримати цю симетрію. Тому перше, що ми маємо зробити, це скласти наш папір навпіл. Дуже акуратно, будь ласка, складаємо це куточок до куточка. І загладжуємо його. Ось таким чином у нас виходить. І тут, коли ми його склали, ми його розкладемо знову. Дивіться, що розкладаю я отак його горбочком доверху. Для того, щоб намалювати контур, ми розклали цей папірчик, щоб нам було зручніше малювати ці пропорції, змалювати пропорції. Бо коли ми малюємо половинку, це нам незвично, да? Нам важко уявити, як виглядає насправді половинка якогось предмету. Тому поки що ми розкладаємо і намалюємо. Цей аркуш я поки відкладу, показувати буду ось тут, як ми намалюємо цей контур. Ви бачите, що в мене вже намічено все одно скаче. Зараз я покладу щось отак, мабуть. О. Так. Да, так краще. Але ну, скаче, ну це такий Ні, момент. хочу, щоб не скакав. Я розумію вас так, Хочу, щоб щоб не видно було. Але дуже добре, що ви зробили маркером, да, тому що коли малюєш олівцем, то ну, це не дуже добре видно на камері. Так. Я поки що з цією камерою граюся, так? Да, ну добре. Ось наш янгол, і далі я буду малювати маркером чорним, для того, щоб вам було видніше. А ви малюєте, звичайно, олівцем. І бачимо, що у нас тут коло, це буде голова янгола, разом з німбом. Тобто ми малюємо її таким, ну, коло, повне коло, кругле, з таким розрахунком, що потім це буде і німб, і голова разом. Ось так я візьму, намалюю. Зрозуміло, що це ми робимо посередині навколо згину, так? І якщо у вас не дуже рівна лінія, то це не страшно. Коли ви будете вирізати ножицями, це буде, воно згладиться і буде нормально. І далі намалюємо, намітимо оцю одяг янгола, да? Тобто тулуб. Це, по суті,
Можна сказати, що трикутник, який починається від голови і йде десь отут на 2/3 ширини аркуша. Зверху я не буду промальовувати, а почну десь отут цю лінію. В принципі, ви можете другу половинку і не малювати, ви можете її просто уявляти собі, що вона є. Я намалюю, бо вам так буде краще зрозуміло. Да, пані Наталя, дуже хочу, щоб ви встигали, да, за майстер-класом, тому старається так поступово вам, да, пояснювати, щоб у вас вийшов гарний фінішний результат. Так, я даю час, щоб ви самі це відтворили, встигали відтворити. Так? Гадаю, що всі вже намалювали цю заготовку. Так, ви... Да? І далі ми намітимо шию, плече і крило, тобто ось цю частину. Ми беремо і тут навколо згину, бачимо, що згин ось тут у нас, я, мабуть, так намічу вам, щоб вам було видно, де згин у мене. От. Трошки від згину відступаємо, трошки, ну, десь, може, на півпальця, да? Дуже тонко не залишаємо, бо шия буде затонка. І ось така форма буде. Ми виходимо на крило, наче. Отут у куточку, ніби теж у нас заховане коло. Зараз я вам намічу його. Начебто тут теж у нас щось кругле. І навколо цього круглого ми малюємо крило. І бачимо, що отут лінія впирається в край аркуша. Ми її малювати вже нам її малювати не потрібно, цю лінію. Просто крило сюди. От тут закінчилася лінія. І далі крило починається з нижнього кутка. От тут з нижнього кутка прямо гостра така буде форма. І крило заходить сюди, в плече янгола. Я так притримую, щоб не скакала ця різкість. Да, тут, Може, спробую на жаль, додати світ. Ні, Наташ, на жаль, Інстаграм, коли йде да, пряма трансляція, то камера все одно ну, старається нам допомогти, але це Ага. не завжди, Можливо, не завжди допомога. Отак я світло ввімкнула і, здається, краще стало, так? Ну, давайте спробуємо. Зараз ну, важко, тому що ви будете рухатися, і камера все одно буде. Все одно буде. Ну, як є. Да. От. І останнє, що нам потрібно, це додати руку. Рука, ось вона, бачимо. І це між крилом і тулубом нам треба її вмістити, руку. По суті, це рукавчик такий довгий, з якого ніби виглядає сама рука. Да? Тобто отакий у нас ніби цей рукав, який отак закінчується, і з нього виглядає рука. Будь ласка, малюйте. Чудово, чудово. Так. Я, до речі, так, передаю слово вам, я потім тоді додам інформацію. Як ви думаєте, я не поспішаю, може більше часу залишати для... Друзі, може хто з нами да, робить ветенанку, то будемо вдячні вам. Чи встигаєте ви? Якщо встигаєте, поставте плюсик. Якщо ні, то тоді може одиничку. Не мінус, а одиничку, якщо можна. Да? Але давайте не будемо чекати, тому що ефір йде, і щоб люди не гаяли часу, встигають, пишуть, бачу плюсик.
Чудово. Наталя? Да, Тоді чудово. да, От, дякуємо. по суті, наш малюнок готовий. Це дуже прості форми, як ви бачите, і ми можемо починати вирізати. Згинаємо наш аркуш навпіл. От, а я буду вирізати з цього паперу, без малюнка. Вирізати ми маємо весь контур і дуже уважно, щоб нічого не відрізати. Починаємо, наприклад, з голови, хто хоче, а хто хоче знизу може починати. І отак всю нашу форму обходимо. Головне уважно дивитися, щоб не відрізати нічого зайвого. Тобто все, що у вас намальовано, має бути однією формою, суцільною формою. Ось так це буде виглядати. І всі, хто хоче спробувати вириванку також, можуть взяти пальцями і додати цей елемент вириванки. Наприклад, отут по низу нашого одягу. Так, і це буде такий натуральний е, момент, не знаю, як сказати, да? Да, це буде Подолу. такий нюанс цікавий. Так. Да? Також можна таку вириванку, елемент вириванки додати, наприклад, на крило. От тут з самого низу крила, ніби зробити його більш пухнастим, це крило. Форма стає більш теплою, м'якою. І ви знаєте, що це не так просто, як здається, оце робити, виривати. Да? Може, нігтями собі допомагайте, дуже міцно тримайте в тому місці, де ви збираєтеся відірвати папір. Буде вам, це така навичка, да, от, тактильна. Ось виходить така річ. І вже ми можемо попередньо розгорнути нашого янгола, побачити загальну форму. Дуже розвиває просторове таке уявлення також, до речі. Да, і просторове уявлення, і тактильну цю Угу. функцію, таке слово. От. Бачимо, який в нас янгол вийшов. Тут на цьому етапі можна щось підправити. Наприклад, я бачу, що в мене затовста шия, вона мені не подобається, я її можу так взяти і трошечки дорізати, підправити, скоригувати, щоб вона була більш тендітна. Отак краще. А у цього янгола, бачите, зовсім тоненька шия, він такий зовсім тендітний. Угу. Ось. І коли вже є ця форма загальна, нам потрібно найголовніший елемент, обов'язковий елемент зробити – це німб. Німб – це таке сяйво над головою. І для того, щоб його зробити, ми отак знову зігнемо нашого янгола. І тут побачите, зараз покажу, побачите, як це зроблено. Це вирізано ось так ось від згину.
Зараз я покажу докладніше. Я покажу вам. До речі, спробуйте, друзі, самі додуматися, як це зробити, як це вирізати. А я вам зараз покажу. І побачимо, хто здогадався, а хто ні. Ось я зробила таку заготовку голови. Голова оця, да, в нас. І тут, щоб зробити німб, нам потрібно намалювати ось так. Ніби половинку голови малюємо. Чи добре видно олівець? Скажіть, будь Видно, ласка. видно, Наталя. Так? Угу. Це ось така форма. Ви бачите, що вона починається від згину. Ось тут. Ось тут. Отак ми виріжемо зараз. Поширена помилка, коли намагаються намалювати ось так сюди вверх, і тоді німб не вийде. Нам потрібно ось тут відступити трошки зверху і намалювати цю форму, ніби півмісяць, такий, половинка півмісяця, намалювати її нижче. І тоді вирізати ось так. І зараз я покажу в реальному янголі це. Це збільшене, щоб вам було краще видно. Ось так в нас вийшло, бачите? Ця річ тут була, і потім я її викидаю. Якщо ми розгортаємо, то у нас утворюється тут цільне коло і всередині голова. Так. І на нашому реальному янголі показую. Тут, мабуть, вже так видно не буде добре, але ви розумієте, що я малюю. Малюю це сяйво. Покажу поближче. Да? Ось так. Пані Світлано, ось так є різкість на пальці? Є, видно. Да, так, так. І ось так буду показувати. І ось так ми це вирізаємо. Тут дуже ювелірна робота, дуже-дуже маленькі рухи мають бути ножицями. Бо дуже маленький елемент. Це малесенький. От цікаво також, Наталя, коли такі маленькі, тоненькі елементи, ви також користуєтеся ножицями канцелярськими, так? Чи все ж таки є спеціальні якісь інструменти для вирізання? Нож, ніж, да, канцелярський? Так, є такий інструмент, як ніж. Ось він, ним також можна користуватися, але для нього знадобиться спеціальний килимок. От. І можна взяти також ножиці маленькі якісь, наприклад, якщо вам зручніше маленькі, або якісь, як це називається, манікюрні ножиці, тільки з прямими кінчиками, зауважте, бо криві зігнуті кінчики не дадуть вам рівної лінії. Лінія буде нерівна. От. Але цілком доступно, ви бачили, що я вирізала оцими величезними канцелярськими ножицями. Це насправді не має значення, які у вас ножиці. Я навіть рекомендую брати ножиці великі, різати великими ножицями, для того, щоб не заходити у надто мілку роботу. Щоб ці елементи, які надто дрібні, вони не будуть виходити, їх неможливо буде зробити, і вони будуть ніби відсіюватися. Це буде таке узагальнення, це буде такий творчий відбір, якби, да? Коли нам техніка диктує, я підправляю трошки голову, бо вона не кругла вийшла в мене. Коли ми відходимо від занадто дрібної деталізації, узагальнюємо, і від мілких деталей відмовляємося. Тоді робота стає більш цілісною, більш стильною, стилізованою. Ви бачите, що ми
принципі, ми могли би дати янголу очі, обличчя створити, да? Мгм. Але ми цього не робимо, бо ми узагальнюємо, ми стилізуємо. От, тому великі ножиці – це добре, якщо дрібна деталь не виходить, значить вона вам не потрібна у цій роботі. От. І що нам залишилося ще? Додати якісь деталі додаткові, які є не обов'язкові, але які ви, може, захочете зробити. Наприклад, це може бути серце, чи якийсь візерунок, чи якась геометрична форма, може значок якийсь, хрест, наприклад, може бути, да? Будь-що. Наприклад, це може бути серце, для цього знову треба зігнути янгола, намалювати половинку серця. І також квітку я теж покажу. Вона не складна, це листочок, це стебельце і квіточка. Квіточка ніби лілея або тюльпан, якась така. Тут бачите, що я намалювала верхню пелюстку квіточки окремо, ось як тут. Окремо, щоб це була не тільна форма, а от такі вони були окремі. Окремо листочок, навіть окремо стебельце можна зробити, окремо оця пелюсточка. Для такої декоративності, для такої от витинанковості. Да? Витинанка наша вимагає, щоб між елементами були проміжки, на яких тримаються усі форми. Оце ми намалювали і можемо вирізати. Від згину заходимо. Зараз я вирізаю ці листочки, заходимо від згину ножицями. І тут така хитрість невеличка. Витягаємо ножиці, починаємо не від згину, а трошки заходимо далі. Бачите? Трошки далі я зайшла і отак вирізаю. Далі квіточка. Верхня пелюстка квіточки. І серце. Ми можемо прокручувати ось так папірчик, прокручувати для того, щоб виріз був плавний, круглий. Прокручуємо. Розправляємо, бо ці маленькі елементи трошки буває згинаються, але це нічого, папір можна розгладити, він дуже добре розгладжується в пальцях. І вже тепер можна розгорнути нашу витинанку. Вау! Чарівно. Ось наш Да. янгол. Зауважте, що тут виривані елементи. Ось вони. Ніби на вітру трошки обтріпалися крильця, наче справжні пір'я. Наче трошки на холоді. У нас тут пізня весна. Холоднувато. Чудово. Ой, дякую вам. Пані Наталі, зазвичай витинанку оформлюють під скло, так? Під скло Так. або на якесь темне тло, ну, щоб був контраст, да, і під Так, скло. ось я Да, і тоді... покажу вам знову цю оформлену вже витинанку дерево життя. Ми бачимо, що тут звичайний чорний папір підкладено. Можна підкласти будь-який колір, да, який вам подобається. Ну, в даному випадку все одно він має бути якийсь контрастний, да, або темно-зелений, темно-синій. Якийсь. От. І просто під скло в рамочку так. І, друзі, якщо ви хочете доєднатися до безкоштовного майстер-класу і спробувати ще раз, да, зробити витинанку саме під назвою «Дерево життя»,
ви можете під цим дописом написати число 63, да, коли от ми збережемо, і ми вам надішлемо в особисті повідомлення посилання саме на цей майстер-клас. Дерево життя, ветенанка. Пані Наталя, я бачу, що ви там щось готуєте. Чудово, от цікаво. Да, з кольоровими Додаю, так. додаю якісь кольорові акценти. Якщо ви оформлюєте ветенанку в рамку, не обов'язково ваш фон має бути гладенький, однаковий, а навпаки, ви можете експериментувати, додавати якісь кольорові мікси, Рішення. суміші, Угу, так, угу. якісь такі робити. Ви бачите, що колір додає настрою певного. Так? Це буде або веселий настрій, або сумний настрій, або настрій, який на роздуми вас якось настроює, налаштовує. Це може бути якийсь настрій сонячний, да, теплий, яскравий. От, тому експериментуйте, будь ласка, беріть папір, звикайте до того, що папір – це щось дуже приємне, дуже творче, і дуже легке, насправді дуже легке і приємне використання. Да? Використання. Чомусь ми, Так, коли з папером працюємо, у нас немає такого страху. страху, як з фарбами буває. Да? Там, Угу. насправді простіша набагато техніка, і з нею легше якби до неї прийти і з нею працювати. Друзі, і ми радіємо насправді, що почали співпрацю з пані Наталя закрити вуха, тому що я все-таки буду говорити це, да, з талановитою мисткинею, яка може вас провести у світ ветенанки. Да? І пані Наталя підготувала для вас, для студентів академії, чарівний такий міні-курс марафон. Він так і називається «Знайомство з ветенанкою», і старт якого ми плануємо зробити, да, зараз збирається група 10 квітня. От, і якщо вам цікаво дізнатися більше інформації про цей марафон, ви просто знову ж таки під дописом, да, або ви можете побачити, ми вже в академії анонсували цей марафон, більш детальніше розповідали, да, показували роботи, які ви будете робити на цьому марафоні. От, ви можете написати слово ветенанка, і ми також вам надішлемо більш детальну інформацію, да, про цю чудову подію. І неймовірний ангел вийшов. Дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо вам, що ви підтримували, да, нашу мисткиню, яка насправді хвилювалася від проведення майстер-класу, тому що це перший досвід в житті пані Наталі. Так. Проведення майстер-класу в прямому ефірі, я це маю на увазі. Але, Наталь, у мене от до вас ще таке питання. У вас є великий досвід проведення майстер-класів офлайн, да? Так, От так. є якісь вікові Обмеження, так? Дякую, да, не могла згадати цього слова. Да, от щодо віку. Вікові обмеження практично, якщо починати з вириванки, там, де немає ножиць гострих, небезпечних предметів, де дитина може собі зашкодити, то з вириванки можна починати з будь-якого віку. Взагалі давати дитині просто папір, ветенанка це чи не ветенанка, а просто отак рвати його, да? Це вже буде дуже корисно, це буде така початкова ветенанка. От. А потім, коли дитина вже в тому віці, що їй можна дати ножиці, це може бути 5 років, під наглядом батьків це може бути 4 роки, то вже можна і витинати ножицями. Ножем пізніше трошки. Все-таки ніж
більш Ну, він більш так, такий небезпечний. небезпечний. Але ще ж ножиці зараз ми маємо такі з закругленими формами, Так, так, тому є да. Ага. спеціальні безпечні дитячі ножиці. От, тобто це може бути ну, з 5-6 років це вже спокійно можна дитині давати, вирізати, витинати. І, звичайно, до 100 років у мене на майстер-класи приходять і дуже поважного віку люди. Найповажніша пані була 90 років, уявіть Вау! собі. Вау! Приходила, так, і приходила і вона і неодноразово, і навіть на наступний рік приходила, один рік приїжджала, проходила, потім на наступний рік приїжджала. Тобто Сподобалось. практично, так, практично вік не обмежений. Чудово. Чудово, дякую вам, що відповіли нам. І дивіться, зверніть увагу, наразі Наталя трошечки повільно вам все пояснювала для того, щоб у вас з'явилося розуміння, що за чим, які кроки потрібно робити. Але, друзі, от ви йдете в гості. Да? І завжди дуже приємно, коли даруєш листівочку або якийсь витвір ваш, створений своїми руками. І це насправді дуже може бути чарівним подарунком, тому що папір є завжди в кожного в домі. Також оце Це, серденько з з марафону, так, здається, так? це до теми, так, саме так. Це до теми подарунків. Подарунок створений отак своїми руками, я вважаю, це ну просто клас. Да, це надзвичайно. І це чудовий такий і предмет інтер'єру, і теплий подаруночок, і ось серденько, бачите, там вже більше деталей. І пані Наталя, чарівно, ви вже це зрозуміли зараз на майстер-класі, поступово, покроково пояснює, що і як робити, створюючи витинанку. Також гарне пояснення є, які матеріали використовуються. Якщо там більш серйозніша витинанка, то там потрібні додаткові матеріали. Це все також є в відео, не уроці, я б сказала, в відеоогляді, можливо. Йой, так. Чарівно. Намагаюся надихнути по максимуму. Ой, дякую. Це так показово насправді. Дякую, що ви показуєте, тому що це дерево також з марафону. Так. Це дерево також з марафону. І чарівно, друзі. Я ще раз дякую, що ви сьогодні були з нами. Ми чекаємо на ваші роботи, які ви створювали разом з пані Наталією в цьому прямому ефірі. Чекаємо на ваші янголи. Мені сподобається майстер-клас і чекаю початку 10 квітня. Дякуємо, що ви написали. Насправді я сама чекаю і сьогодні думала, буду вирізати паралельно, але хотіла б бачити, спостерігати і донести до вас цю інформацію. От зараз ножиці візьму і після цього ефіру виріжу з великим бажанням такого чарівного янгола. Чекаємо на вас. Дякую ще раз, пані Наталя, і Дякую до вам. зустрічі, друзі. Під цим дописом обов'язково надам інформацію. Ви можете написати слово витинанка, і ми зразу ж надішлемо вам детальну інформацію про міні-курс марафон знайомство з витинанкою. Тобто слово витинанка. Або якщо ви хочете доєднатися і ще створити дерево життя, і закохатися більше в витинанку, розкрити для себе такий вид мистецтва,
ви можете написати цифру 63, і ми також надамо вам інформацію в особисті повідомлення. Бажаємо всіх гарного дня і до зустрічі, друзі. Дякуємо, що ви були з нами. До Дякую, до побачення. зустрічі, до побачення. До побачення.